Чи ви знаєте, що ніколи не запізно людям літного віку дізнатися, як жити здоровіще життя? Чому мені потрібно знати про це? Люди в Канаді живуть довше, ніж будь-коли раніше. Коли ви досягнете 65 років? Ви можете розраховувати жити ще на 20 до 30 років довше? Щорічна імунізація проти грипу, здорове харчування та фізична активність можуть допомогти вам уникнути ризиків для здоров'я та покращити якість вашого життя на ці додаткові роки. Які є найпоширеніші проблеми зі здоров'ям людям похилого віку? Артрит вражає майже половину населення від 65 років і може призвести до болю та нижчої якості життя. Біль, викликаний артритом, зменшує фізичну активність, що є дуже важливе для загального здоров'я. Високий атеріальний тиск збільшує ризик інфаркту або інсульту. Діабет впливає на приблизно 25% людей похилого віку та ставить цих старших людей до більшого ризику захворювання серця та нерок. Падіння є головною причиною того, що люди похилого віку потребують швидкої допомоги у лікарні. Депресія це загроза здоров'я на старшого віку, оскільки вона може знизити імунітет і поставити над загрозу здатність людини боротися з інфекціями. Грип та пневмонія – це захворювання, до яких люди похилого віку вразливіші та менше здатні боротися зі своїм старінням. Як старша людина, що я можу зробити для підтримки свого здоров'я? П'ять ключових речей, які ви можете зробити для підтримки свого здоров'я, я є залишайтеся фізично активними. Це допоможе загальному фізичному та психічному здоров'ю та покращить вашу силу та витривалість, покращить сон та зменшить ризик падіння. Дотримуйтесь здорової та поживної дієти. Ніч багато фруктів і овочів. Тримайтеся подалі від продуктів, які підвищать ваш рівень цукру в крові. Залишайтеся соціально пов'язаними, залишайтеся на зв'язку з своєю родиною та друзями якнайбільше. Якщо у вас немає родини чи друзів, звертайтеся до людей у вашій церкві чи інських громадських організаціях, щоб запобігти соціальної ізоляції. Керуйте своїми ліками, регулярно переглядайте їх разом з своїм лікарем та фармацептом, щоб переконатися, що ви знаєте, що приймаєте та чому. Кожного року приймайте імунізацію проти грипу. Старші люди ризикують захворіти на грип. Імунізація зменшить ризик захворіти на грип та його небезпечні для життя наслідки. Чи є ще щось, що я би міг зробити? Так, ви можете зробити ще багато речей. Дізнайтеся якнайбільше про збереження здоров'я, зробіть запис усіх своїх проблем, щоб ви могли ефективніше спілкувати зі своїм лікарем та іншими медичними працівниками. Але перш за все, підтримуйте позитивне ставлення та пам'ятайте все усміхнутись. Uh, of Day, uh, can the or on. Now more than ever, we are relying on donations from the community's support to ensure that people in need are provided assistance. If you would like to donate to Ukrainian Canadian Social Services Toronto, Please visit our Canada Helps donation page at tinyurl.com backslash /y9 -er y9erhhoh or call 416-763-4982.